Дякую вам, шановне панство, радий вас вітати. Доброго дня. Я хотів би торкнутися теми, яка, на мій погляд, сьогодні досить актуальна в умовах військової агресії проти України. Це тема про роль і діяльність спеціальних служб, як українських, так і російських. Я спробую висловити свою точку зору на те, чому саме склалася така ситуація, і яка ситуація в стосунках між російськими і українськими спецслужбами. Я хотів би наголосити, що протягом усіх років незалежності українські спецслужби в своїй розвідувальній і контррозвідувальній роботі беззастережно керувалися принципом дружніх стосунків з Російською Федерацією. І свято виконували зобов'язання не вести роботу один проти одного, що було зафіксовано в відповідних угодах. Але, як добре видно з останніх подій, українська доктрина, я б назвав її доктрина табу на здійснення операцій проти російських спецслужб, потерпіла повний крах. Ситуація дуже подібна до, скажімо, одностороннього роззброєння, в той час як нібито дружній партнер не тільки озброювався, а й вів активну підривну діяльність. Адже, думаю, ви погодитеся зі мною в тому, що неможливо уявити підготовку масштабної військово-політичної акції, яку ми зараз бачимо, що ретельно готувалася роками, а в цьому всі експерти одноголосно підтримують, що це не одного місяця, не одного дня розробка, а протягом декількох років, як мінімум, розроблялося. Це все неможливо було без активної участі російської розвідувальної машини. Незважаючи на те, що останніми роками українською контррозвідкою фіксувалися ознаки такої діяльності, належної оцінки їм, на жаль, не давалося. А конкретні задокументовані прояви підривних акцій на території України спускалися, так би мовити, на гальмах, в ім'я того, щоб не зіпсувати дух братерства і дружби між країнами. Така була концепція, яка була, на мій погляд, і тоді була хибною, і зараз особливо це добре видно. Зараз, очевидно, настав момент істини. І очевидно, що прийшов час відмовитись від стереотипів тих джентльменських відносин, які нібито існували, і розпочати реальну, а не удавану протидію іноземним спецслужбам, які сьогодні, як ми бачимо, повною мірою працюють на руйнацію української державності. Мене особисто тішить те, що останнім часом Служба безпеки активізувала контррозвідувальну роботу, наслідком чого стало виявлення і затримання декількох російських розвідгруп, що діяли на нашій території. Разом з тим, очевидно, також те, що розвідувально-підривна діяльність проти України носить значно масштабніший характер, ніж одиночні групи, які були затримані. І це, звичайно, потребує і нарощування зусиль, і більш рішучих дій контррозвідників, більш своєчасного прийняття рішень і, в принципі, більш активної роботи. В свою чергу, не можна не сказати тут про необхідність більш такого ретельного підходу до підбору і розстановки кадрів в спеціальних службах України. Тому що до останнього часу і навіть сьогодні ще існують ознаки того, що кадри в спецслужбах, особливо керівної ланки, розставляються не за принципом професіоналізму, найперше, а за принципом особистої зацікавленості, особистої відданості або за квотним так званим принципом, який ділиться між політичними партіями. Це, на мій погляд, дуже хибна тенденція. І мені хотілося б особисто, хоч я зараз і не впливаю на ці питання безпосередньо, мені хотілося б, щоб підхід був більш прагматичний, більш професіональний і, відповідно, ефект від роботи був би більш відчутний від роботи спеціальних служб, які сьогодні просто зобов'язані активізувати свою дію в умовах існуючої непроголошеної війни проти України. Можна сказати також про те, що це питання впливу на кадрову політику мало б в мирний час, спокійний час вирішуватися так, як це прийнято в демократичних парламентсько-президентських країнах, парламентсько-президентських республіках, де демократичний цивільний контроль налагоджений, перш за все парламентський
є реальний вплив, конкретний вплив на питання кадрів, їх розстановки у спеціальних службах і, в принципі, взагалі на контроль за дотриманням діяльності, за дотриманням законності в діяльності спеціальних служб. Дякую, це все, що я хотів би сказати для початку і готовий відповісти на ваші запитання. Люконян, пане Олександр, за останні 4 роки ми бачили дуже багато призначень, і не тільки в силові органи, це і НТКУ те саме, і інші сфери, де були призначені люди, які ще вчора були громадянами Росії. Тобто не потрібно бути фахівцем з спецслужб для того, щоб з високою ймовірністю сказати, що ці люди працювали далеко не на Україну. Питання зараз моє наступне. За вашою оцінкою, скільки ще таких людей є? Особливо спецслужба, я маю на увазі СБУ, прокуратура, міліція, Збройні сили. І, власне, наскільки вони можуть зашкодити, які ланки вони займають керівні, наскільки вони на високих посадах? Дякую. Дякую за питання. Ви знов-таки зачепили питання, яке стосується безпосередньої діяльності спецслужб. Адже розвідка – це не тільки інформаційна робота, здобування інформації від джерел, які мають доступ до таємниць. А це великим обсягом роботи є через агентуру впливу, тобто через розстановку завербованих людей або однодумців, які залучені до цієї роботи, для впливу на прийняття державних рішень, для впливу на політику внутрішню, зовнішню, на кадрову політику в даному випадку і так далі. Тому тут однозначно можна розцінювати, що люди, які керували спеціальними службами, іншими державними органами в період правління Януковича, з повними підставами можна твердити, що ці люди виконували роль агентури впливу, тому що ту руїну, яку вони після себе залишили в Міністерстві оборони, в розвідці, в контррозвідці, ну, не можна порівняти ні з чим. Тому це питання дійсно першочергове і сьогодні воно стоїть. Воно виникло не тільки тому, що російські спецслужби, скажімо, в даному випадку, якісь контакти мали з керівництвом спецслужб наших і так далі. Це була політика Януковича, якого можна вважати найголовнішим агентом впливу Російської Федерації, який був в Україні. Сьогодні це питання також актуальне, тому що, на жаль, наші правоохоронні спеціальні органи за період, особливо останніх років, вони не тільки в руїні, але й дуже розбещені. Розбещені корупцією, розбещені використанням їх в чиїхось особистих або сімейних, або особистих цілях. І в середній ланці, хоча керівництво в багатьох випадках вже змінено, і в середній ланці, і в деяких ланках керівництва ще залишаються люди, які мають бути піддані, якщо не люстрації, то переатестації. Тобто я особисто вважав би за доцільне зараз створити відповідну комісію, як це було зроблено в 1991 році, там працювала парламентська комісія, яка індивідуально підходила до кожного призначення і прискіпливо обговорювали кожну кандидатуру з урахуванням минулого, з урахуванням характеристик і таке інше. Я думаю, що щось подібне мало б відбутися і сьогодні, незважаючи на те, що час піджимає і, може, і недоцільно зараз на шкоду реальній роботі по протидії іноземному втручанню займатися, скажімо, роздумами про те, хто підходить, хто не підходить, але все одно паралельно з роботою бойовою треба проводити і таку кадрову чистку, я впевнений в цьому. Дякую. Наступне питання, скільки за слово. Пане Олександре, Олександр Рад, 5 канал. Скажіть, будь ласка, от як ви можете прокоментувати ту ситуацію, що зараз українські військові з Криму, які мають бажання продовжити далі службу в Збройних силах України, вони не можуть самостійно залишити, попри тиск з боку місцевих, не можуть самостійно залишити Крим і вирушити на материкову територію України, оскільки їм загрожує, можливо, кримінальне переслідування за так зване дезертирство. От скажіть, як ви можете це оцінити? Я можу це оцінити так, що, на жаль, ці люди, наші військові, військовослужбовці, які знаходяться в Криму, вони зараз опинилися в ролі заручників. І в їхньому становищі не позаздриш дійсно. Люди військові очікують наказу. Наказ поки що, наскільки я розумію, чіткий не віддавався. Але я, наскільки мені відомо, наказ або рішення про те, як бути з військовослужбовцями, як виводити їх з Криму, як зберегти людське життя,
як зберегти можливість для продовження служби цих військових людей на благо України, вона вирішується зараз. Я хотів би вірити в те, що найближчим часом будуть прийняті рішення конкретні, які знімуть питання, знімуть проблему в цьому питанні. Дефенс України, Ігор Соловей. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви за потрібне оптимізувати структуру Служби безпеки України, зокрема, там, скоротити якісь підрозділи, чи відкрити нові? І в цьому контексті, як відноситись до запланованого скорочення фінансових витрат на спецслужби і правоохоронний блок? Стосовно фінансових витрат, я думаю, що зараз, мабуть, не найкращий час для того, щоб скорочувати питання на оборону, скорочувати фінансування оборони, скорочування фінансування спеціальних служб. Я думаю, як мінімум, треба було б зберегти можливість фінансування технічного оснащення і заробітних плат спеціальних служб. Я прошу вибачення, перше питання нагадайте. Оптимізація структури. Оптимізація структури спецслужби потребують дійсно реформи і оптимізації, так само як загалом вся кримінальна юстиція, тобто ця сфера безпекова і правоохоронна. І давно назріло це питання, воно пов'язане з тим, що реформування одного окремо взятого відомства неможливе, тобто можливе реформування тільки в цілому цієї системи. Ну, наприклад, стоїть питання реформування Служби безпеки України на зразок демократичних країн. Стосовно цього реформування було прийнято 4 резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, які безпосередньо адресовані Україні і стосуються України. Серед вимог демократизації і реформи спецслужби стоїть і девоєнізація, тобто зняття статусу військових з людей, деполітизація справжня, а не просто проголошена в законі, демократичний цивільний контроль, посилення, зняття правоохоронних або поліцейських функцій, позбавлення права слідства і так далі. От візьмемо останній аспект. Слідство. Кому передавати? Нема сьогодні вирішення питання. Тобто не створений ні окремий слідчий комітет. В кримінальному кодексі розписані статті, тобто яке відомство має працювати по конкретних статтях кримінального кодексу. Це треба теж переформатовувати. Тобто, можливо, це і необхідно, але тільки в загальній системі реформування правоохоронних органів і безпекового сектору. Також зі статусом військовослужбовців. Це зняття цього статусу просто так бездумне. Воно зразу вдарить по соціальному стану співробітників. Це відіб'ється на моральному стані і так далі. Тобто, це треба робити, але я думаю, що сьогодні треба всі зусилля направити на те, щоб відбити агресію, а потім вирішувати всі решту питань. Дозвольте ще два невеличких питання. Ви говорили про агентів впливу в силових структурах. Свіжий приклад вже за теперішньої влади. Ми маємо заяву, мали заяву декілька днів тому секретаря РНБО про те, що необхідно вводити візовий режим з Росією в силу відомих причин. Тут же на другий день ми бачимо заяву прем'єр-міністра, який говорить, що візового режиму не потрібно в силу певних обставин і погіршення ситуації прикордонних жителів. Власне, це не додає авторитету українській владі ні всередині країни, ні за кордоном. На вашу думку, чому ця дискусія, яка по суті мала бути б не публічною до прийняття рішення, виноситься на публіку і в результаті обидві видовиських посадовців виглядають не дуже гарно? Це перше питання. Чи нема тут агентів впливу там в випадку? Друге питання. При Януковичі СБУ називали службою брелків України, коли ваші колеги боролися з людьми, які замовляли в Китаї там якісь відеокамери для того, щоб підглядати за сусідами, я не знаю, чи там за кимось. І, власне, шили їм, як кажуть, дуже серйозні статті. Там, власне, чи будуть ці люди покарані, які, очевидно, займалися не своєю справою? Дякую. Стосовно першого питання, я б сказав так, що це, швидше за все, не дія якихось агентів впливу, а наслідок розбалансованості нашої влади. Ну, давайте так спокійно, об'єктивно подивимося. В цій владі три тижні, і прийшла вона, люди ці прийшли до влади в кризовий, дуже кризовий момент, не встигли відійти від Майдану, як були заскочені агресією в Криму. Тому помилки, ну, їх уникнути, мабуть, помилок цих неможливо було б. Звичайно, прикро, що це відбувається, але з іншого боку,
Ну, зрозуміло, так би мовити, їх походження цих помилок, тому що сьогодні влада у фронтовому режимі в поході намагається зорганізуватися і вибудувати якісь, так би мовити, зв'язки, координацію і таке інше. Це, мені здається, зрозуміло. Я сподіваюся, що в подальшому таких помилок буде менше. Ну, візовий режим, перш ніж вводити, треба прорахувати, у що це вильється. Я думаю, що це зараз не зовсім реально. Можна говорити про в'їзд по закордонних паспортах, але про візовий режим, ну, мені здається, це не та акція, не той захід, який треба було вживати сьогодні. Що стосується брелків і такого іншого, знаєте, щоб покарати людей за це, треба мати підстави правові. А закон сформульований так, що він може трактуватися, власне, як необхідне зобов'язання Служби безпеки України переслідувати тих, хто незаконно ввозить техніку і незаконно її використовує, так звану спеціальну техніку. То тут треба, перш ніж карати, поправити законодавство, щоб було зрозуміло, що за авторучку з фотоапаратом не можна нікого переслідувати. Александр Матвеевич, Хирюкель, австрийский журналист агентства АППА, австрийского агентства пресса. Скажите, пожалуйста, на фоне этих разговоров о прослушках западных дипломатов, которые имели место, в том числе на территории Украины в последнее время, как вы оцениваете способности и возможности российских спецслужб заняться подобными техническими мероприятиями на территории Украины? И второй вопрос такой, как вы относитесь к дискуссиям о возможном рассекречивании документов советской эпохи, которые касаются там спецслужб, ну, то падение как раз службы безопасности Украины? Да, спасибо. Возможности технического контроля российских спецслужб, то есть возможности перехвата канала связи и сбора информации на телефонных и прочих коммуникациях. Возможности очень большие, они сравнимы с американскими возможностями. Российские станции радиоперехвата охватывают все северное полушарие по своим возможностям, они могут слушать все, что угодно. Кроме того, в российском посольстве в Киеве, как я думаю, и в других столицах мира, во многих других столицах мира, действует засекреченная техническая служба по перехвату мобильной связи и других видов связи в интересах разведки. Вот поэтому возможности здесь есть, и отрицать это вряд ли возможно. Второй вопрос, напомните. Рассекречивание. Рассекречивание. Да, наверное, настало время рассекретить в большей степени, я не говорю полностью, я сейчас объясню почему, рассекретить архивы. Да, эта работа была начата при президенте Ющенко, когда господин Наливайченко руководил Службой безопасности Украины, и во многом эта работа продвинулась и способствовала демократическим преобразованиям в стране. Сегодня ее нужно продолжить. Единственное, что я хотел бы оговорку сделать, это в том, что есть материалы, касающиеся агентурной деятельности советских спецслужб, и они могут касаться сегодняшних, так сказать, персоналей, то есть людей, которые сегодня работают, живут, в политике находятся, еще где-то. Конечно, можно одним махом рассекретить, нанести большой удар, так сказать, по репутациям и так далее, и так далее. Но надо хорошо об этом подумать. Надо хорошо об этом подумать, с тем, чтобы не внести в наш, сегодняшний день достаточно сложный, больше сумбур и расшаровывание. Это нужно сделать, но для этого нужно стать сделано, але час повинен прийти. А без сумніву, все це треба розсекретити, але треба подумати, як і коли це зробити. Я так сказав. Здравствуйте, канал 1+1. Доброго дня. Такий вопрос про українських моряків в Криму. Питання про українських моряків в Криму. Ті, що тримають оборону на кораблях, які відійшли від берега, вони мають буквально паливо на одну добу. Завтра у них закінчиться горючка. Паливо закінчиться. І їх приб'є, скоріше всього, волну до берегу. І хвиля приб'є їх до берега. Що? Чи можуть ці хлопці бути спасені? Денік говорить, що ми все знаємо, чекаємо, чого чекати. Мені важко відповідати за Міністерство оборони, тому що офіційно я там не працюю. Моя думка про те, що
опаздываем с решением. Мы запизнимся с решением, это уже сильно. Инициативы недостаточно. Можно было эти корабли можно было бы эти корабли вывести давно, как это сделали прикордонники. Но это решение не было принято своевременно. А командиры кораблів не взяли також на себе за це відповідальність, така склалася картина. Я думаю, що якщо кораблі приб'є до берега хвилею, то подумати, що трапиться з нашими моряками. Ми знаємо агресивні настрої в Криму з боку самооборони таких інших. Але я сподіваюся, що буде прийнято рішення. Я сподіваюся, що є певні переговори. Я радий, що була розмова Шойгу і Тенніху. Я сподіваюся, що ця проблема буде вирішена без наслідків, без проблем. Але сподівання невеликі. Важко подумати, що буде з цими моряками, але держава відповідальна, і я хочу вірити, що спасіб.